ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Виконуючи обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Андрій Максименко написав заяву про звільнення. Мотивом для цього стало те, що «Укравтодор» забрав у області виділені на ремонт доріг 99 мільйонів гривень та перерозподілив ці гроші на ті ж цілі, тільки в іншій області. Я написав заяву про своє звільнення, вивільнення. Я її завтра надсилаю до «Укравтодору». Я за посаду не тримаюсь і не буду триматися, оскільки я достатньо молодий, ще мені працювати. Я бачив досвід європейських країн. Якщо я не погоджуюсь з якимось діями чи політикою, я хочу піти. Але знову ж таки, в мене є прохання, не вимога ні в якому разі, прохання переглянути можливість повернути в область 99 мільйонів під мої зобов'язання, що я зобов'язуюсь їх освоїти. Вчора ввечері о 20:00 Андрій Максименко провів брифінг, куди запросив представників місцевих засобів масової інформації. Пояснив, чому забрали гроші. Зараз, за словами Андрія Максименка, йдеться про те, що виділені на ремонт траси Н-14. Миколаїв-Кропивницький 300 мільйонів частково перерозподіляють на ремонт іншої траси. Я не розумію, що це за свідоме непорозуміння, яке сьогодні відбулося. Дорога, зняли 300 мільйонів з бетонної дороги Н-14. Можливо, зняли правильно, оскільки були в антимонопольному комітеті заблоковані тендери. Чи було куди відправити ці кошти? Так було. Я вам хочу повідомити, що на сьогоднішній день вже за рахуванням відсутності 100 мільйонів, 99, яких у нас забрали, у нас недофінансування 266 мільйонів 453 тисячі. Що таке недофінансування? Тендери всі відбулися, проекти всі є, договори підписані, і деякі підрядники без фінансування навіть вийшли на роботи. Це ділянки Н-11, тобто що зробили? Перекинули кошти з Н-14 300 мільйонів, 200 мільйонів на Н-11, з Новобугу до Баштанки, але не беручи до уваги один об'єкт, який знаходиться на Н-11, який має вже договори, це біля Баштанки. Тобто 86 мільйонів 977 тисяч, який має договір, де підрядник вже працює, туди кошти не надали. У телефонній розмові Андрій Максименко підтвердив, що завтра, 7 вересня, на 8:30 його викликали до «Укравтодору», де він залишить свою заяву про звільнення. Група миколаївських народних депутатів у складі Тараса Креміня, Олександра Жолобецького, Бориса Козиря, Ігоря Бриченка та Вадима Підберезняка провели брифінг у Верховній Раді. Вони звернулись до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, аби уряд повернув гроші до Миколаївської області. Ми телефоном зв'язались із народним депутатом України Вадимом Підберезняком. Область не повинна страждати за просчетом. Область не має страждати через прорахунки окремих посадовців. Точніше, не область, а миколаївці в цілому. І не мають сидіти на поганих дорогах через те, що хтось недопрацьовує. У всі часи карали чиновників, а не людей. Тому ми, звертаючись до прем'єр-міністра України, прохали, щоб покарали винних. А гроші у області забирати не можна. Тому просили повернути 100 мільйонів гривень, виділені на дороги Миколаївщини, щоб вони були використані за призначенням. Ми у будь-якому разі будемо добиватися цього. На п'ятницю заплановане засідання уряду з організаційних питань. Ми будемо добиватись від Міністерства транспорту і від прем'єра, щоб гроші повернули. Свою позицію «Укравтодор» виклав на офіційній сторінці у Фейсбуці. Враховуючи катастрофічний стан доріг державного значення у Миколаївській області у 2018 році, на виконання ремонтно-будівельних робіт було виділено 560,7 мільйона гривень. Це друге місце в країні за обсягом фінансування з дорожнього фонду. Порівняно з минулим роком фінансування для області було збільшено на 60%. Враховуючи субвенцію на дороги місцевого значення, яка становить 287 мільйона гривень, на дороги області була виділена загальна сума 847 мільйона гривень. На кошти дорожнього фонду
фонду було заплановано здійснити капітальний ремонт автомобільної дороги Н-14 Олександрівка-Кропивницький Миколаїв. Це 300 мільйонів гривень. Поточний середній ремонт автомобільних доріг Н-11 Дніпро-Миколаїв – це 200 мільйонів гривень. Та Т-15-07 Миколаїв-Парутине-Очаків, база відпочинку Чорноморка – 50 мільйонів гривень. На виконання проєктно-вишикувальних робіт було спрямовано 10,7 мільйона гривень. Стан виконання ремонтно-будівельних робіт у Миколаївській області на початок вересня є вкрай незадовільним – 17% від запланованого обсягу робіт. І наразі це всі новини, а я передаю слово своїм колегам ранковим. Це студія «Нового дня», де наразі відбудеться телеміст Миколаїв-Чернігів, адже ранкова редакція Чернігова готує сюрприз для нашого міста.